на жаль, можемо говорити, що на Курахове суттєво тисне, а це цей напрямок, про який ми говоримо, суттєво тисне вже поступово і Покровський напрямок. Давайте розбиратися, яким чином. Для того, щоб це зробити, нам потрібно завантажити топографічну карту висот мапу України, і вона нам допоможе розібратися, власне, у цих речах. Я лише схематично тут на мапі DeepState промалюю, що мається на увазі. Отже, зараз противник, підійшовши вже до фактично меж Новогродівки і рухаючись зараз в цьому південному напрямку з рубежів, давайте посунемося ось так вище. Перша задача, давайте розбиратися по хронології. Перша задача ворога була через Воздвиженку пройти на трасу Покровськ-Новоград-Костянтинівка та фізично ось в цій точці спробувати перерубати фізично, ще раз повторюся, трасу, яка має гіперважливе, архіважливе значення для нашого східного груповання військ. Не вийшло. Бійці 110-ї мехбригади тут зупинили противника. Вчора, до речі, в мене було таке широке інтерв'ю із речником цієї 110-ї механізованої бригади Іваном Сєкачем, який казав, що він багато цікавих речей розповів. Я сьогодні, власне, буду використовувати ці тези, промовлені ним, для того, щоб окреслити те, що відбувається в нас на Покровському напрямку, у тому числі і те, що на Воздвиженку ось це просування противника було зупинено 110-ю бригадою. Саме тому росіяни почали лізти в інших дещо напрямках на Гродівку та на Новогродівку. І ось цей рух на південь, він фактично що навіть демонструє, що окупанти не планують йти в бік Мирнограду або ж навіть Покровська. Ні, ось ці рухи вони не зараз цікаві. Чому? Тому що на рубежах Гродівки, на Новогродівки доволі таки потужна лінія оборони, ось ця синьою смужку, яка окреслена, тут справді є та лінія оборони, в яку окупанти впруться та й не зможуть далі якось суттєво щось протистояти. Але вони натомість почали розширювати свої плацдарми південніше, рух до траси, котра пролягає із Покровська, ось ця траса, із Покровська до Карлівки. Ось це логістичне забезпечення, плюс до цього всього витиснення наших військ з рубежів Новоселівки, от по цьому напрямку, і вони намагаються а. перерізати трасу якісь із точок, б. загрожувати Селидовому. Селидове та його агломерація насправді то є самі по собі, окрім того, що це справді агломерація, вона поєднана із одразу декількома населеними пунктами поспіль. Селидове також є значним пунктом нашої дислокації, нашої оборони. Це є наш логістичний так само хаб, можливо, не такий значний, як Покровськ, але, можливо, його можна прирівняти до Мирнограду або ж, наприклад, Курахового. Але Селидове водночас є тим рубежем, яке прикриває з півночі рух окупантів на Курахове. Для того, щоб це зрозуміти, ось тут, якраз, власне кажучи, друзі, потрібно скористатися топографічною картою висот, для того, щоб подивитися та усвідомити, куди окупанти пруть, для чого це їм потрібно і що вони таким рухом хочуть досягнути. Отже, заходжу на карту висот, долучаю її до нашого перегляду. Те, що червоніше, те вище, те, що зеленіше, те нижче. Дивимося так: Гродівка, Новогродівка, Селидове, Курахове. Отже, окупанти зараз є ось тут, в районі Гродівки. Бачите, де я вожу косором. Новогродівка. Чому я кажу, що тут росіяни мусять просто зупинитися? Тому що Новогродівка це є насправді що панівна висота. Ось тут я виділяю. Це така ж сама панівна висота, як, наприклад, і Очерети на 210 метрів над рівнем моря. І ця висота дозволює між двома кряжами Очеретиного та Новогродівки утримувати оборону проти наступаючих сил противника. Але якщо окупант наблизиться до цієї точки у Новогродівці, це означатиме, що Селидовому, котре розташоване південніше, ось тут, ви бачите, Селидове, ось Новогродівка, а ось Селидове. Селидовому, яке в низині, фактично, що в луговині річки, що тут протікає, йому дуже швидко є ризики того, що прийдуть дуже негативні наслідки з огляду на те, що ніколи ще низовина не витримувала тиску від тих військ, які атакують зверху. Тобто там працюють і дрони, там працює і аеророзвідка, там працюють і міномети різноманітні, і звісно, що артилерія, якщо туди ворог зможе її підтягнути. Відповідно, Селидове, яке може під такою загрозою, якщо окупант наблизиться або навіть займе Новогродівку, Селидове може впасти доволі таки швидко,
А в свою чергу Селидове – це є і вся агломерація Селидового – це перекриття Курахового з півночі. От ви бачите Курахове, яке саме по собі є в так само в Луговані, як і Селидове, але зайняття подальшої агломерації Селидового буде означати загрозу флангову, північну флангову загрозу для Курахового. Відповідно, ворог зараз, повертаючись, я сподіваюся, що плюс-мінус якось зрозуміло намагаються пояснити, відповідно, зараз ворог, просуваючись на напрямку Селидового, повертаємо мапу Deep State з великою кульпою стрілочок, ці стрілочки скасовуємо, робимо головні напрямки зосередження цих атак. Отже, дивимося. Зараз ворог, рухаючись на Селидове, давайте зробимо якусь міцнішу лінію, ворог, рухаючись на Селидове, ось сюди, він фактично заходить на висоти всієї агломерації, що тут розташована, для того, щоб тримати під вогневим ураженням населений пункт Курахове, який, здавалося б, є, по суті, що неприступною фортецею разом із водосховищем, що тут розташоване, разом із невигідними рубежами висотними для противника, але не обов'язково штурмувати зі сходу, з напрямку Мар'їнки Курахове для того, щоб його зайняти. Достатньо зайняти Селидове, наприклад, для того, щоб здійснювати обстріли Курахова, для того, щоб його знищувати. І так Курахове зараз зазнає чималих уражень за допомогою авіаційної техніки, за допомогою тієї ж артилерії. Між іншим, зараз навіть з'явився новий певний тренд на Покровському напрямку, про що вчора мені так само говорив речник 110-ї мехбригади, що це дивовижно, це дуже дивно, але на Покровському напрямку у наших підрозділів починає знову відчуватися боєприпасний голод. Він в тому числі відчувається і тому, що окупанти дещо відозмінили свою тактику просування. Якщо раніше вони штурмували позиції наших військ, наприклад, кількома групами доволі значними, по 10 осіб, зараз згодом, точніше, вони почали зменшувати ці кількість осіб в штурмовому підрозділі з 10 до 5, а зараз вони перейшли на двійки. І от уявіть собі, як розповідають наші бійці, росіяни проводять штурм, наприклад, 10 двійками. Ну, тобто 20 осіб висуваються у штурм, але не по одному місці одразу 10 або 20, а 10 двійок з різних напрямків намагаються зайти на наші позиції. Це робить неабиякий тиск і неабияких ресурсів вимагає від наших підрозділів, зокрема в А – аеророзвідці, Б – засобах вогневого ураження. Аеророзвідка – це за допомогою мавіків, інших там розвідувальних крил, потрібно виявляти всі ці 10 по 2 чоловіки груп, розвідувати, коперсатися, умовно кажучи, в тій зеленці, в тій листві, яка зараз буйно квітне. І це дуже складна задача, і саме тому зараз ви можете почути, десь побачити, почитати те, що на Покровському напрямку просто по заріз, по горло потрібні, наприклад, розвідувальні дрони типу Mavic, Mavic 3, Mavic 3T, або Matrix, до прикладу, Matrix, так, 30T. От такі потрібні дрони для того, щоб вивідувати, де противник є. Це одна проблема – вивідати, розвідати аеророзвідка. Друга проблема полягає в засобах вогневого ураження. По двійці, скажу чесно, невигідно і жаба давить задавати ударів артилерію. Тому що один постріл артилерії – це кілька тисяч доларів. Це економічно невигідно навіть задавати таких пострілів, тому що він потрібен не один, а, умовно кажучи, з десяток для того, щоб полювати цих піхотинців. А якщо, тим паче, це артилерійський снаряд не звичайний осколково-фугасний, а касетний, ну то тим паче, більше він ще дорожче коштує. Відповідно, невигідно. FPV-дрон. Від 500 доларів. Ну, начебто вигідна інвестиція, але ти попробуй FPV-дроном дістати десь там у зеленці окупантів. Відтак, нового значення набувають наземні роботизовані комплекси. Автоматизовані турелі, такі кулемети, які встановлюються на певних позиціях, де немає загрози для наших піхотинців, які просто ось так тупо розстрілюють тих окупантів, які йдуть на позиції наших військ. Але їх потрібно більше для нашого війська. Пригадуєте, я неодноразово робив ефіри, говорячи про те, що наземних роботизованих систем має до кінця року стати більше. Я вірю, що цей рік на впровадження цих комплексів, наступний рік на адаптацію їх до поля бою. От потрібні донати, потрібні інвестиції, потрібне виробництво цих
комплексів наземних роботизованих систем. Це є відповідь на ось ці подрібні штурми противника. Наступна проблема, яка тут виникає на цьому напрямку, Покровсько-Курахівському напрямку, це те, що полягає у тому, що противник фактично здійснює свої основні висування на рубежі атаки наших військ рано вранці, на світанку, 4-5 ранку. Чому він це робить? Пояснює. Тому що мавіки нічні вже не бачать, скажімо так, у сутінках, а денні ще не бачать. Тобто це ідеальний час для того, щоб проводити рейдові дії. Будьмо відверті, ми це теж розуміємо, наші підрозділи так само контратакують у цей же час доби, 4-5 ранку. Ну і от уявіть собі, що виснаженість наших підрозділів на тому ж таки найскладнішому Покровському напрямку полягає у тому, що з 4-5 ранку і до 21.00 тривають безперервні бої. Третина за увесь фронт прилягає, припадає саме на Покровське спрямування. Ось так, дуже коротко, так би мовити, дуже описово те, що маємо на Покровському напрямку. Неприємна ситуація, але наразі можемо констатувати те, що ворог задіяв абсолютно всі резерви, які мав, які міг, саме для досягнення успіху на цих рубежах. І поступовий цей успіх невеликий, повзучий, але вони мають. Ну і, до речі, є станом на вчора інформація про те, що один, поки що виключно про один підрозділ далекобійних FPV, що тут працював на Покровському напрямку, що його зараз передислокували на Курщину. Це вже плюс, це вже отаке вклад у скарбничку, але поки що суттєво легше дихати не стало. На жаль, для наших бійців на Покровському напрямку внаслідок здійснення Курської операції, до якої ми ще перейдемо трішечки далі. Ну а я вас, друзі, дуже попрошу підписатися на мою телеграм-спільноту, телеграм-канал Пихньо. В описі до цього відео ви побачите посилання на мою цю телеграм-спільноту, де я, власне, плекаю ось це спілкування напряму з аудиторією. Буду радий, якщо ви долучитеся, або ж шукайте в стрічці пошуку телеграму, ось так, як написано на екрані зараз, собачка, Пихньо, нижнє підкреслення, нижня рисочка, ньюс, і шукайте, долучайтеся. Буду радий вас там бачити.